Сегодня рівно рік, як наказано головнокомандуючого, була створена перша бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. Слава Україні! Слава! Це бригада справжніх героїв, справжніх житомирян, які добровільно пішли в перші дні військомату. Вітаю всіх, хто пройшов цей рік, хто вижив, і справжні герої. Зі святом вас! Іллю Ражу! Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за наше мирне небо, за нашу незалежність і за наш Житомир. Слава Україні!